Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 29 липня. Триває 156-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. 28 липня на тимчасово окупованій території Донецької області у колишній виправній колонії в місті Оленівка, яка зараз використовується як місце утримання українських військовополонених, відбувся потужний вибух. Внаслідок вибуху було зруйновано приміщення, де знаходились полонені українці. Багато українців вбито та поранено. Кількість наразі уточнюється. Вибухи відбулися на території промзони, в новозбудованому приміщенні, яке мало бути спеціально обладнане для утримання полонених, виведених з Азовсталі. Обладнання будівлі закінчилося 2 дні тому, після чого до неї перевели частину утримуваних українських захисників. Наголошуємо, вибухи в Оленівці, що призвели до загибелі українських захисників, свідома провокація та беззаперечний акт тероризму з боку Збройних сил окупанта. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, цей злочин здійснено найманцями зі складу ПВК «Вагнера» за особистою командою номінального власника вказаної приватної військової компанії Євгена Пригожина. Щодо загальної ситуації. На Волинському та Поліському напрямках ситуація без суттєвих змін. Ознак створення наступальних угрупувань Збройних сил Російської Федерації та Збройних сил Республіки Білорусь не виявлено. На Сіверському напрямку ворог продовжив завдавати ударів по об'єктах інфраструктури із ствольної та реактивної артилерії в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. Також противник вів повітряну розвідку БПЛА біля села Грем'яч Чернігівської області. На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Рубіжне, Уди, Дементіївка, Перемога, Маяк, Лісне та низці інших населених пунктів. Завдав авіаудару силами армійської авіації неподалік Старого Салтова. На Слов'янському напрямку противник задіяв ствольну реактивну артилерію, танки біля Долини, Курульки, Грушувахи, Вірнопілля та низки інших населених пунктів. Ворожа армійська авіація діяла поблизу Гусарівки. В районі Щурівки наші воїни виявили та знешкодили розвідувальну групу окупантів. На Краматорському напрямку ворог обстрілював, зокрема, райони Сіверська, Іванодар'ївки, Кривої Луки, Серебрянки, Григорівки, Званівки, Спірного та Виїмки. Авіаудар зафіксовано неподалік Серебрянки та Спірного. Неподалік Верхнокам'янського виявлено розвідгрупу окупантів. Завдано вогневого ураження, група відійшла. Також противник вів повітряну розвідку БПЛА. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури із артилерії і танків в районах населених пунктів Шуми, Кодема, Солидар, Бахмут, Весела Долина, Травневе, Зайцеве, Вершина та інших. Завдав авіаударів неподалік Покровського, Новолуганського, Солидара та Веселої Долини. Окупанти знову намагалися штурмувати в районах Солидара, Вершини і Семигір'я і вкотре безуспішно зазнали втрат та відійшли. На Авдіївському напрямку ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів Павлівка, Авдіївка, Веселе, Вугледар, Водяне, Піски, Красногорівка, Шевченко та інших. Ці наступальні та штурмові дії окупантів в районах Авдіївки, Кам'янки, Красногорівки та Пісків наші воїни рішуче придушили. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Продовжив систематичні обстріли цивільної інфраструктури біля Времівки, Ольгівського, низки інших населених пунктів. На Південнобузькому напрямку основні зусилля противника зосереджуються на недопущенні просування наших військ. Ворог підтримує високу інтенсивність ведення розвідки БПЛА. Також противник обстрілював цивільну та військову інфраструктуру в районах Іванівки, Токаревого, Кар'єрного, Осокорівки, Благодатного, Кобзарців та ще понад 30 населених пунктів. Віримо у Збройні сили України, лише разом переможемо. Слава Україні!